Нейрореанимации у нас не было. У нас мы всех больных, тяжело больных, отдавали в реанимацию. И приходилось все время ходить со второго этажа на четвертый, с четвертого на второй, со второго на четвертый, вот так вот. А теперь практически все оборудование у нас на этаже, и будет больной практически подключен ко всем мониторам, и наблюдение будет как медсестры наблюдать, так же в ординаторской полностью все выведено у нас на экран. Нейрореаниматологи, которые будут непосредственно у нас работать в нашем отделении, они в обязательном порядке должны будут пройти курсы в Киевском институте нейрохирургии имени академика Андрея Петровича Рамаданова для более качественного оказания медицинской помощи именно больных, которые будут нуждаться в этом. Як людина, яка пережила всі ці моменти стосовно травми, і яка перебувала в цьому відділенні майже 2 місяці, я б запропонувала один момент, який стосується саме створення гігієнічних умов. Тому що коли я була тут майже 2 місяці, не було нічого принизливішого, ніж та момент, який стосувався фізіологічних потреб. Тому моя пропозиція була саме створити цю гігієнічну кімнату і обладнати яким таким чином, щоб всі абсолютно ці моменти були в приватному середовищі. Ми просто намагаємося зараз з нашим невеличким, але дружнім колективом впроваджуємо нові технології, розпочинаємо нові види операцій, нові нозології, скажімо так, нові спектр захворювань, які ми лікуємо, він розширився. Саме це змусило, я так розумію, всіх і кількість тих пацієнтів, які до нас приходять, поставити питання саме ремонту цього відділення. Ми постаралися оперативно, не знижуючи темпи лікування, ми нічим не знизили, так само приймали пацієнтів на період ремонту. Було тяжко, і ви бачите зараз, що ми отримали за короткий період часу, не знижуючи темпи, ще раз наголошую, ми отримали якісний ремонт з сучасними технологіями, з сучасними підходами до лікування. Головним моментом стала консолідована робота всіх гілок влади. Це формування бюджету на це відділення, які підтримали депутати обласної ради. Тут використані гроші депутата Верховної Ради, які він отримав по програмі соціально-економічного державного бюджету. На прикладі цього відділення ми побачили, наскільки ефективно працюють гроші бюджетів. Тут скорочено ліжко міста, але підвищена ефективність надання медичної послуги. Ну і зовсім іншого рівня, тому що технічно це відділення відповідає абсолютно світовим сучасним вимогам, які сьогодні діють в світі.